Вітаю вас на каналі Світ Казок. Даніель Дефо Робінзон Крузо. Частина сьома. Гадаю, слухачеві не здасться дивним, коли я признаюсь, що свідомість небезпеки, яка завжди загрожувала мені. Свідомість, під гнітом якої я жив останні роки, і страх та тривога, що ніколи не покидали мене, вбили в мені всяку винахідливість і поклали край всім моїм планам щодо поліпшення свого добробуту та хатніх вигод. Я дбав більше про свою безпеку, ніж про те, щоб добре харчуватися. Я не насмілювався тепер вбити цвях або нарубати дров. Боячись, що дикуни можуть почути шум. З тієї самої причини не насмілювався я й стріляти. Але головне на мене нападав невимовний страх щоразу, коли я брався розкладати вогонь, бо дим, видний вдень здалека, завжди міг зрадити мене. Через це я переніс в інше місце всю роботу, що потребувала вогню як, от, виготовлення горщиків. Люльок та іншого приладдя. Якось на велику мою радість я знайшов дуже простору природну печеру в скелі, куди напевне не зважився будесь жоден дикун, якби він навіть був коло самого входу до неї. Лише такій людині, як я, що мала потребу в безпечному притулку, могло прийти в голову залізти в цю нору. Отвір цієї печери був під високою скелею. Край підніжжя, якої я цілком випадково, бо не маю досить доказів, щоб приписати все це проведінню, рубав товсте суччя, щоб випалити вугілля, але перш ніж розповідати далі, я мушу пояснити, для чого мені стало потрібне деревне вугілля. Як уже сказано, боячись диму, я не наважувався розкладати вогонь близько від свого житла, але мені треба було пекти хліб, варити м'ясо. І взагалі куховарити. Отже, я надумав замінити дрова вугіллям, що майже зовсім не дає диму. Я бачив в Англії, як на вугілля перепалюють товсті гілки під шаром дерну. Так само почав робити і я. Цю роботу я провадив у лісі і переносив додому готове вугілля, яке я палив замість дров, не боячись, що дим викриє моє місце перебування. Так от, Одного дня, рубаючи в лісі суча, я, я помітив за величезним кущем маленьку заглибину в скелі. Зацікавившись, куди веде цей хід, я на силу проліз у нього і опинився в печері такий заввишки, як дві людини мого зросту. Мушу, проте визнати, що виліз я звідти куди швидше, ніж у ліс, і в цьому не було нічого дивного, бо в глибині печери було темно. І я, вдивляючись у темряву, побачив очі якоїсь істоти, диявола чи людини не знаю, що горіли як зірки, відбиваючи тьмяне денне світло, яке проходило ззовні і падало на них. Трохи згодом я опам'ятався і назвав себе тисячу разів дурним, і сказав собі, що той, хто двадцять років самотньо прожив серед океану, не повинен боятись, хоч би й диявола. Я був певний, що в тій печері не було нікого страшнішого за мене. Набравшись духу, я взяв велику головешку і знову поліз у печеру. Не встиг я ступити й трьох кроків, як позадкував, переляканий ще більше, ніж уперше. Я почув гучне зітхання, ніби від болю, потім якісь переривчасті звуки, подібні до бурмотіння, і знову важке зітхання. Я остовпів від жаху, мене всього облив холодний піт, волосся моє стало дибом, так що, коли б на мені був капелюх, не ручусь, що він не впав без голови. Проте, зібравши всю свою відвагу і підбадьорюючи себе думкою, що Бог усюди може захистити мене, я знову рушив у печеру і, піднісши головешку над собою, побачив на землі. Величезного, страшного, старого цапа. Він лежав непорушно і важко дихав у передсмертній агонії, як видно, він подихав від старості, я торкнув його ногою, щоб примусити підвестись. Він спробував устати, але не міг. І я ще подумав: хай він лежить поки живий, бо коли він так перелякав мене, то напевно не менш налякає і кожного дикуна. Що надумає поткнутися сюди. Отямившись від страху, я почав роздивлятися. Печера була невеличка, приблизно в дванадцять квадратних футів, якась безформна, ні кругла, ні квадратна. Було ясно, що тут працювала сама природа, без будь-якої участі людських рук. У глибині її я помітив відтулену, що йшла далі в землю. І була така вузька, що пролізти в неї можна було тільки рачки. Я не знав, куди веде цей хід, і не захотів лізти в нього без свічки, а вирішив прийти сюди знову другого дня із свічками і трутницею, зробленою з рушничного замка та з жаром у мисці. Отже, наступного дня я взяв шість великих свічок власного виробу на той час я вже навчився виготовляти дуже гарні свічки з козячого лою. І вернувся до печери. Підійшовши до вузького проходу, я мусив стати рачки і так повзти майже десять ярдів. Це був, до речі, дуже сміливий вчинок, коли взяти до уваги, що я не знав, куди веде цей хід і що чекає мене попереду. Проминувши найвужчу частину проходу, я помітив, що він дедалі ширшає, і незабаром я замилувався чарівним видовищем якого ніколи ще не бачив на острові, це була простора й висока печера до двадцяти футів заввишки, де полум'я моїх двох свічок виблискувало на стінах і склепінні тисячами різнокольорових вогнів були це діаманти чи інше коштовне каміння, чи золото, це, здавалось, мені найімовірнішим, я не знав. Я опинився в пригарному, хоч і зовсім темному гроті, з сухим і рівним дном, укритим дрібним піском. Ніде не було ніяких ознак цвілі чи вогкості, ніде жодного сліду гидких комах та отруйних змій. Єдина незручність вузький вхід, та й ця незручність була для мене перевагою, бо надійнішого пристановища було важко знайти. Я був захоплений своїм відкриттям і вирішив, не відкладаючи надалі перенести сюди всі найдорожчі для мене речі, а передусім порох та всю запасну зброю, а саме дві мисливські рушниці, всіх їх було в мене три, і троє з восьми, що були в мене мушкетів. Таким чином, у моїй фортеці залишилось тільки п'ять мушкетів, що завжди заряджені стояли на лафетах, мов гармати. Коло моєї зовнішньої огорожі. Я завжди міг брати їх з собою, рушаючи в похід. Переносячи до нового приміщення порох і запасну зброю, я заразом відкрив і барильце з підмоченим порохом. Виявилось, що вода протекла всередину всього на три або чотири дюйми. Намоклий порох затвердів і зсохся в тверду скорину, всередині якої сухий порох лежав, як зерно горіха в шкаралупі. Отже, я несподівано розбагатів іще фунтів на шістдесят дуже доброго пороху. Це була вельми приємна несподіванка. Для більшої безпеки я переніс цей увесь порох у свій грот і ніколи не зважувався держати у своїй фортеці більше як три фунти пороху на всякий випадок. Туди ж таки я перетяг і весь свій запас свинцю, з якого я робив кулі. Тепер я здавався собі одним із стародавніх велетнів, що нібито жили в неприступних розколонах скель та печерах. Нехай, казав я собі, хоч п'ятсот дикунів вештаються по острову, шукаючи мене, вони не знайдуть мого пристановища, а коли й знайдуть, то однаково не насміляться вдертись до мене. Старий цап, якого я знайшов при смерті коло входу до грота, другого ж дня здох. Щоб уникнути смороду від падла, я закопав його в яму, що вирив тут же, в печері біля нього. Це було легше, ніж витягати його на двір. Ішов уже двадцять третій рік мого перебування на острові, і я так звик до місця та умов життя, що якби не страх перед дикунами, що могли потурбувати мене, я охоче згодився бути тут до останніх днів мого життя. Поки не ліг би й не вмер. Як той цап у печері. Я вигадав собі кілька розваг, і час минав для мене набагато веселіше, ніж доти. Передусім, я навчив свого попку говорити, і він так любо белькотів, так ясно і виразно вимовляв слова, що слухати його було дуже приємно. У мене він прожив не менше ніж 26 років. Як довго жив він після цього, не знаю. а втім, я ще в Бразилії чув, що папуги живуть до ста років. Може, мій вірний попка ще й досі літає по всьому острову, гукаючи бідолашного Робінзона Крузо. Не зичу англійцеві попасти на мій острів та почути його. Бідолаха, який зазнав би такого нещастя, напевне, прийняв би мого попку за диявола. Мій пес був мені вірним і віданим другом майже 16 років. І здох від старости. Щодо моїх кішок, то, як уже сказано, вони так розплодились, що я мусив стріляти в них, бо вони загризли б мене і знищили б усі мої запаси. Коли дві кішки, яких я взяв з корабля, здохли, я прогнав решту пострілами і перестав годувати їх. Тоді вони втекли до лісу і здичавіли. Я залишив у себе тільки двох чи трьох улюблениць, яких приручив. І нащадки, в яких завжди тупив, щойно вони з'являлися на світ. Ці улюблениці стали членами моєї різношерстної сім'ї. При мені завжди було також двоє чи троє козенят, яких я привчив їсти з моїх рук, я мав ще двох папуг, не рахуючи старого попки, обидва вміли говорити і обидва вигукували Робін Крузо! Але далеко не так добре, як перший. Правда, я витратив на нього куди більше праці й часу. Я піймав і приручив кількох морських птиць, назв яких я не знав. Усім їм я повтинав крила, так що вони не могли полетіти від мене. Молоді дерева, насаджені мною перед фортецею, щоб сховати її на випадок появи дикунів, розрослися в густий гай, і мої птиці оселились у ньому та плодились, дуже потішаючи мене цим. Отже, повторюю, я почував себе спокійно й добре, і був би цілком задоволений своєю долею, якби міг позбутись страху перед дикунами. Проте доля вирішила інакше, і нехай усі, кому трапиться прочитати це оповідання, звернуть увагу, як часто в нашому житті лихо, якого ми найбільше боїмось, і яке, вразивши нас. Здається нам спочатку найжорстокішою пригодою, стає нарешті найпевнішим і єдиним шляхом, щоб позбутись нещасть які переслідують нас. Я міг би навести багато прикладів із власного життя на доказ правдивості моїх слів, але особливо визначність цього погляду події трапились за останні роки мого перебування на острові отже. Як я сказав, ішов 23 рік мого перебування на острові. Настав грудень, час південного сонцестояння. Я не можу назвати цю пору зимою, а для мене пора жнив, яка вимагала моєї постійної присутності в полі. Вийшовши якось у досвіда з дому, я страшенно здивувався, побачивши вогонь на березі, милі за дві від мого житла. І не з того боку острова, де за моїми спостереженнями, звичайно, висідали дукуни, а з того, де жив я сам. Я був буквально приголомшений тим, що побачив, і сховався в своєму ліску, не зважуючись ступити ні кроку далі, щоб не наразитися на несподіваних гостей. Але й там я не почував себе спокійним і боявся, що коли дикуни, почавши блукати по острові, Натраплять на мої ниви або на щось з моїх робіт, вони відразу ж догадаються, що тут живуть люди і не заспокояться, поки не знайдуть мене. Охоплений тривогою, я поспішив до своєї фортеці, втяг за собою драбину, щоб замести сліди, і почав готуватися до оборони. Я зарядив усі свої гармати, як я назвав мушкети, що стояли на лафетах, уздовж зовнішньої стіни. Та всі пістолі, і вирішив захищатись до останнього подиху. Я не забув доручити себе божественній опіці і ревно просив Усевишнього визволити мене від рук варварів. Я пробув на своєму посту години дві, не маючи ніяких звісток зовні, бо в мене не було кого послати на розвідку. Просидівши ще якийсь час і багато передумавши, я не мав уже сил терпіти далі невідомість. І виліз на гору описаним уже способом, тобто по драбині, приставленій до краю гори, що звисав наді мною. Вилізши на саму вершину і піднявши за собою драбину, я вийняв підзорну трубу, ліг долі і, наставивши трубу на берег, почав дивитись. Я побачив чоловік десять голих дикунів, що сиділи круг вогнища, розкладеного певне, не для того, щоб погрітись. Бо стояла страшна спека, а мабуть, для того, щоб зготувати свій варварський обід із людського м'яса, яке вони привезли з собою живим чи мертвим не знаю. Декуни прибули двома човнами, які тепер лежали на березі. Був час відпливу, і вони, очевидно, чекали припливу, щоб пуститися знову в море. Ви не можете собі уявити. Як збентежило мене це видовище, а головне те, що вони висадилися на моєму боці острова так близько від мого житла. А втім, я трохи заспокоївся, зміркувавши, що, очевидно, вони завжди приїздять під час припливу, і, значить, протягом усього відпливу я можу сміливо виходити, якщо тільки вони не причалили перед його початком. Підбадьораний цими міркуваннями я заходився збирати далі свій врожай. Як я сподівався, так і вийшло. Як тільки почався приплив, дикуни посідали в човни і відчалили. Я забув сказати, що за годину або півтори до від'їзду вони танцювали на березі. У підзорну трубу я виразно розрізняв їхні химерні рухи та стрибки бачив я й те, що всі вони були голі, але чи були це чоловіки? а чи жінки не міг розібрати. Щойно вони відчалили, я відразу ж спустився з гори, взяв на плечі обидві свої рушниці, заструмив за пояс два пістолі, причепив з боку тесак без піхов і, не гаючи часу, якнайшвидше попрямував до того горба, звідки вперше спостеріг появу цих людей. Добравшись туди, на що я витратив не менше як дві години. Бо був обвішаний важкою зброєю і не міг швидко йти, я глянув на море і побачив ще три човни з дикунами, що разом з першими пливли від острова до материка. Для мене це було жахливе видовище, особливо коли я, спустившись до берега, побачив рештки огидного бенкету, який тільки що скінчився кров. Кістки й шматки людського м'яса, яке ці звірі жерли з легким серцем, весело вистрибуючи. Мене охопило таке обурення, що я знову почав обмірковувати план знищення першої ж ватаги, яку побачу на березі, хоч яка вона буде численна. Мені здавалося безсумнівним, що дикуни відвідують мій острів дуже рідко. Бо минуло вже більше як 15 місяців з дня їхнього останнього візиту, і за весь цей час я не бачив ні їх самих, ні свіжих людських слідів, ні взагалі нічого такого, що вказувало б на їхнє недавнє перебування на березі. А дощової пори року вони напевне зовсім не бували на моєму острові, бо не зважувались рушати з дому принаймні в таку далеку путь. Однак протягом усіх цих п'ятнадцяти місяців я не знав спокою, що хвилини чекаючи, що на острів завітають непрохані гості і заскочать мене зненацька. Звідси я роблю висновок, що чекання зла багато гірше, ніж саме зло, особливо коли цьому чеканню та страхам не бачиш кінця. Весь цей час я був у найкровожарнішому настрої. І всі свої вільні години, які я, до речі, міг би використати з більшою користю, вигадував, як би напасти на них зненацька під час першого ж їхнього приїзду, особливо коли вони знову поділяться на дві ватаги, як це було останнього разу. Та я не взяв до уваги, що, коли б я перебив усю першу ватагу з десятий двадцятий чоловік, то другого дня або через тиждень, або через місяць. Мені довелося б мати справу з новою ватагою, а там знову з іншою, і так, поки я сам не протворився б на такого самого, коли не гіршого вбивцю, як ці дикуни льодожери». Мої дні проходили тепер у повсякчасній тривозі. Я був певний, що рано чи пізно мені не втекти від цих безжальних звірів, і коли якась важлива справа виганяла мене з дому, я йшов з великими пересторогами. Щохвилини оглядаючись, тепер я зрозумів уже, як добре мати в себе отару ручних кіз, моя думка держати їх у загонах була справді щаслива думка. Стріляти я не насмілювався, особливо на тому боці острова, де висідали дикуни. Я боявся сполохати їх своїми пострілами. Коли б вони на цей раз утекли від мене, то напевно з'явилися б сюди через кілька днів. Але на двохстах чи трьохстах човнах, і я знав, що тоді чекало б мене. Проте тільки через рік і три місяці я знову побачив дикунів, про що я розповім незабаром. Можливо, протягом цього часу дикуни побували на острові не один раз, але залишались тут недовго, в усякому разі, я їх не бачив. У травні 24-го року, як виходило за моїми підрахунками мого перебування на острові, я мав з ними дуже дивну зустріч, про що буде розказано у своєму місці. Ці 15-16 місяців були для мене дуже тривожні я погано спав, щоночі бачив страшні сни і часто прокидався і схоплювався з ліжка. Іноді мені снилось, що я вбиваю дикунів і шукаю виправдання для цієї розправи. І вдень, і вночі я не знав спокою, але поки що облишмо про це. В середині травня, а саме 16-го, якщо вірити моєму вбогому дерев'яному календареві, де я досі відмічав числа, самого ранку й до вечора лютувала велика буря з грозою, після чого настала горобина ніч. Заглибившись у поважні думки про тодішнє своє становище, я читав Біблію, коли раптом почув звук гарматного пострілу, як мені здавалося, з боку моря. Я здригнувся від несподіванки. Тільки ця несподіванка була зовсім не така, які доля посилала мені досі. Іншими були й думки, збуджені мені цим пострілом. Боячись утратити хоч хвилину дорогого часу, я схопився з місця, миттю приставив драбину до виступу скелі і почав сходити нагору. Ледве я видерся на вершину, як переді мною блиснув вогник. А через півхвилини пролунав другий постріл. З напряму звуку, я легко розібрав, що стріляють у тій частині моря, куди мене колись загнало течією разом з моїм човном. Я здогадався, що це якийсь корабель, загибаючи, подає сигнали про своє небезпечне становище і що десь недалеко є другий корабель, у якого він просить допомоги. Незважаючи на все своє хвилювання. Я зберіг цілковите самовладання і встиг зміркувати, що коли я не зможу врятуватись біди цих людей, то, може, вони врятують мене. Не гаючи часу, я зібрав увесь хмис, що був у мене на похваті, склав його в купу і запалив. Дерево було сухе, воно зайнялося відразу і так гарно розгорілося, що з корабля, коли це справді був корабель, не могли не помітити мого вогнища. Його таки напевне й помітили, бо пролунав новий гарматний постріл, потім ще і ще, все з того самого боку. Всю ніч до світанку я підтримував вогонь, а коли зовсім розвиднілось і прояснилось, я побачив у морі східного боку острова, але дуже далеко від берега, чи то вітрило, чи то снасть судна. Я не міг розглядіти навіть у підзорну трубу. Через туман над морем, що й досі не розвіявся. Весь день я спостерігав за предметом, що виднівся в морі, і невдовзі пересвідчився, що він не рухається. Звідси я зробив висновок, що це корабель і що він стоїть на якорі. Можете уявити собі, як мені кортіло якомога швидше перевірити, чи моя гадка правильна. Я схопив рушницю і побіг на південно-східний берег. До тих скель, до яких мене колись знесло течією. Тим часом зовсім вигодиналось, і, прийшовши туди, я на великий свій жаль виразно побачив снасть корабля, що наразився вночі на підводні рифи, помічені мною тоді, коли я плавав там на своєму човні. Ці рифи перетинали путь морській течії і спричиняли ніби зустрічну течію. Лише через ті рифи я врятувався від однієї з найстрашніших небезпек, що будь-коли загрожувала мені протягом усього мого життя. Отже, те, що рятує одного, губить другого. Мабуть, ці люди, хто б вони не були, не знаючи про існування вкритих водою рифів, наскочила на них уночі через сильний, східний і східно північно східний вітер. Коли б на кораблі помітили острів, а його, здається, мені навряд чи помітили, то спустили б шлюпку і спробували б добратися до берега. Але та обставина, що там стріляли з гармати, особливо після того, як я запалив своє вогнище, навела мені на думку безліч припущень. Я уявляв собі, що, побачивши моє вогнище, вони сіли в шлюпку і почали гребти до берега, але через високі хвилі шлюпку перекинуло. А її екіпаж потонув. То мені здавалося, що вони позбулися всіх своїх шлюбок ще перед аварією, а це могло трапитись з багатьох причин. Наприклад, при великому хвилюванні на морі, коли судно заривається у воду, шлюпки часто доводиться ламати або викидати за борт. Можливо й те, що корабель, який зазнав аварії, був лише один із двох або кількох суден, що йшли одним курсом. І що, почувши сигнальні постріли, ці останні кораблі підібрали всіх людей, які були на ньому. Нарешті могло трапитись, що, спустившись у шлюпку, екіпаж попав у згадану вища течію, його винесло у відкрите море напевно, смерть, і тепер ці нещасні вмирають з голоду і готові з'їсти один одного. А що все це були прості здогадки, то в моєму становищі я міг тільки пожаліти нещасних. Ця сумна пригода стала мені за привід і ще раз подякувати проведінню, що так невсипуще дбало про мене, покинутого та самотнього, і призначило так, що з екіпажів двох кораблів, які зазнали аварії біля цих берегів, не врятувалась жодна людина крім мене. Отак я дістав нове підтвердження того, що, незважаючи на всю злиденність і жах нашого становища. В ньому завжди знайдеться, за що дякувати проведінню, якщо ми почнемо порівнювати його із становищем ще жахливішим. Мабуть, саме таким було становище екіпажу корабля, що зазнав аварії. Важко припустити, щоб кому небудь з людей пощастило врятуватись під час такої страшної бурі, хіба що їх підібрало інше судно, яке було поблизу. Та це була тільки можливість, і то дуже невелика, принаймні, ніяких слідів другого корабля я не бачив. Немає слів описати страшну тугу і жагуче бажання, що охопило мене, коли я побачив корабель. З моїх уст мимоволі безперестанно вихоплювались слова ах, коли б хоч двоє чи троє, ні, хоч би один із них врятувався і приплив до мене. Тоді б у мене був товариш, була б жива людина, з якою можна було б говорити. Ні разу за все своє довгочасне відлюдне життя я не прагнув так пекуче людського товариства, і ні разу я не почував себе так гірко без нього. Є таємні пружини поривань, що зрушені якоюсь видимою або й невидимою річчю, але силою уяви, оживленою в нашій свідомості. Захоплюють душу тією річчю так, що життя без неї стає нестерпним. Таке було й моє жагуче бажання, щоб хоч одна людина з екіпажу потерпілого корабля врятувалась, Ах, хоч би одна, хоч би одна. І я повторював ці слова тисячу разів. Моє бажання було таке палке, що, вимовляючи ці слова, я конвульсивно стискав руки. Мої пальці в'їдалися в долоні так міцно, що коли б я тримав у них якусь крихку річ, я мимоволі роздавив би її, а зуби я сціплював так міцно, що потім не міг розняти їх відразу. Нехай учені шукають причини подібних явищ. Я просто описую факт, що так вразив мене, коли я його виявив. Не берусь пояснити його походження, але безперечно. Це був наслідок палкого бажання і змальованих моєю уявою картин щастя, які обіцяла мені зустріч з ким-небудь із моїх братів християн, чи наді мною тяжіла лиха доля, а чи люди, що пливли на розбитому кораблі, були засуджені на загибель, тільки мені не судилось тоді зазнати цього щастя. До останнього року мого життя на острові я так і не довідався. Чи врятувався хто небудь з того корабля. Через кілька днів я зробив одне сумне відкриття знайшов на березі проти того місця, де розбився корабель, труп потопленого юнги. На ньому були короткі полотняні штани, синя, теж полотняна сорочка і матроська куртка. Не було ніяких прикмет, щоб визначити його національність в кишенях у нього не виявилось нічого. Крім двох золотих монет та люльки. І, певна річ, останній знахідці я зрадів куди більше, ніж перший. Після шторму настало повне безвітря, і мені дуже хотілося спробувати добратися до корабля на човні. Я був певен, що знайду там багато дечого, що могло б стати мені в пригоді. Але вабило мене власне не це, а надія, що на кораблі лишилася якась жива душа, яку я міг би врятувати від смерти. І таким чином скрасити своє сумне життя. Ця думка опанувала мою душу, і я відчував, що ні вдень, ні вночі не знатиму спокою, поки не спробую добратися до корабля, поклавшись на волю Божу. Бажання, що охопило мене, було таке сильне, що я, не маючи сил опиратись, прийняв його за вказівку неба і зазнав би мук сумління, коли б не виконав його. Під впливом цього пориву я поспішив вернутись до свого замку і почав готуватись у дорогу. Я взяв хліба, великий глек прісної води, компас, пляшку рому, у мене його лишилося ще чимало, кошик з родзинками, нав'ючив на себе весь цей вантаж, пішов до свого човна, вичерпав із нього воду, спустив у море, склав у нього все принесене і вернувся додому по новий вантаж. Цього разу я взяв чималий мішок рису, другий глек прісної води, зо два десятки моїх невеличких ячних хлібин, або, вірніше, коржів, пляшку козячого молока, грудку сиру і парасольку, що мала правити мені за намет. На превелику силу, вмиваючись потом, перетяг я все це в човен і, помолившись Богові, щоб він направив мене на вірну путь, відшалив. Держачись ближче до берега, я пройшов на веслах усю відстань до північно-східного краю острова, звідти я мав пуститись у відкрите море. Ризик був великий той чи ні, я глянув на прутку течію, що обгинала острів на невеликій відстані від берега, згадав про першу поїздку, згадав, яка небезпека загрожувала мені тоді. І рішучість почала мене покидати. Я знав, що, коли потраплю в течію, мене може занести далеко від берега, я навіть зможу загубити острів з очей, а тоді навіть на превеликому вітрі мій малий човен потопить хвиля. Ці думки так пригнітили мене, що я хотів був відмовитись від здійснення свого плану. Я причалив до берега в маленькій бухті, вийшов із човна. І сів на горбок, вагаючись у душі між бажанням побувати на кораблі і страхом перед небезпекою, що чагала на мене. Поки я був заглиблений у свої роздуми, течія повернула, і, хоч гоч я змушений був відкласти свою подорож на кілька годин. Тоді мені спало на думку, що треба скористатись цим часом, вилізти десь на високе місце. З'ясувати, куди повертає течія під час перепливу і чи можна буде скористатись цією течією, повертаючись з корабля на острів. Не встиг я цього подумати, як побачив недалеко горбок, не дуже високий, проте на чистому місці, так що з нього мало бути видно море по обидва боки острова і напрями течій. Зійшовши на цей горбок. Я пересвідчився, що течія відпливу йде з південного боку острова, течія припливу з північного. Отже, вертаючись з корабля, мені треба буде тримати курс на північ острова, і я дістанусь до берега цілком щасливо. Підбадьораний цим відкриттям, я вирішив пуститися в дорогу наступного ж ранку, як тільки почнеться відплив. Переночував я в човні, укрившись згаданою матроською шинеллю. А вранці вийшов у море. Спочатку я взяв курс прямо на північ і йшов цим курсом, поки не потрапив у струмінь течії, що прямувала на схід. Мене понесло дуже швидко, хоч і не з такою швидкістю, з якою несла мене південна течія під час моєї першої подорожі. Тоді я зовсім не міг керувати човном, а тепер вільно стернував веслом і мчав просто до корабля. Я добрався до нього менше, як через дві години, побачив я дуже сумну картину. Корабель, з вигляду іспанський, застряв між двох скель. Вся його кормова частина була розбита морем ущент, грот щогла і фок щогла були зламані до основи, але бушприт і вся носова частина збереглися цілими. Коли я підплив до борту, на палубі з'явився собака. Побачивши мене, він став вити й кавучати, а коли я поманив його, скочив у воду і поплив до мене. Я взяв його в човен. Бідна тварина майже здихала з голоду. Я дав йому шматок хліба, і собака накинувся на нього, як зголоднілий за зиму вовк. Коли собака наївся, я поставив перед ним воду, і він почав хлептати так пожадливо, що, напевне, лопнув би, якби я дав йому пити досхочу. Після цього я зійшов на корабель. Перше, що я там побачив, були два трупи. Вони лежали біля входу до рубки, міцно щепившись руками. Очевидно, коли корабель наскочив на скелі, його весь час заливало водою, бо була страшна буря, і весь екіпаж захлинувся, немов пішовши на дно. Крім собаки, на кораблі не було жодної живої істоти, і всі товари на ньому підмокли. Я бачу в утрюмі якісь барила, не знаю, з вином чи з горілкою, але вони були такі великі, що я й не пробував дістати їх. Було там іще кілька скринь, мабуть, із тих, що належали матросам. Дві скрині я переправив на човен, навіть не відкриваючи. Якби замість носової частини уціліла кормова, то я напевне повернувся б з неабиякими трофеями, принаймні, коли судити по речах, знайдених у цих двох скринях. Можна було припустити, що корабель віз дуже цінні товари. Мабуть, він йшов із Буенос Айроса або з Ріо де ла Плати в південній частині Америки, мимо берегів Бразилії, до Гавани або взагалі до мексиканської затоки, а звідти до Іспанії. Безперечно, на ньому були великі багатства, але на той час вони нікому не знадобилися. Що ж сталося з людьми, я тоді не знав. Крім скринь, я взяв іще барельце з якимось спиртним напоєм. Барельце було невеличке, приблизно на 20 галонів, але все таки я витратив чимало зусиль, щоб перенести його в човен. У каюті я знайшов кілька мушкетів і фунтів з чотири пороху в роговій порохівниці. Мушкети я залишив, а порох забрав. Я взяв також совок для вугілля та щепці, що були мені дуже потрібні, два мідні казанки. Мідний кавник і жаровню. З усім цим вантажем та собакою я відчалив від корабля, бо починався вже приплив, і того ж дня о першій годині ночі вернувся на острів, знесилений до краю. Я переночував у човні, а вранці вирішив перенести свою здобич до нової печери, щоб не тягти її до себе в замок. Поснідавши, я вивантажив на берег усі привезені речі, докладно оглянув їх. Виявилось, що в барильці ром, але, правду кажучи, не дуже гарний, зовсім не такий, як той, що був у нас у Бразилії. Зате в скринях я знайшов багато корисних речей наприклад, гарної роботи погрібець, повний пляшок якоїсь незвичайної форми, з срібними затичками. В кожній пляжці було до трьох пінт дуже доброго лікеру, далі дві банки чудового варення, так щільно закупорених, що морська вода зовсім не пройшла всередину. Інші дві такі самі банки вода попсувала. У тій же скрині лежало кілька дуже добрих сорочок, що були для мене вельми приємною знахідкою з півтори дюжини білих полотняних носових хусток. І стільки ж кольорових нашийних. Носовичкам я дуже зрадів, уявивши собі, як приємно буде в спеку обтирати спітніле обличчя тонким полотном. На споді скрині я знайшов три великі торби з грішми, всього в трьох торбах було 1100 срібних восьмериків, а в одній з них лежали загорнені в папір шість золотих дублонів. Та кілька невеличких злитків золота вагою, я думаю, приблизно в фунт. У другій скрині був одяг, але не дуже гарної якості. Взагалі, судячи по знайдених у цій скрині речах, я гадаю, що вона належала корабельному канонірові, в ній було фунтів з два чудового пороху в трьох фляжках, мабуть, для мисливських рушниць. Можна сказати, що за цю поїздку. Я придбав дуже небагато корисних для мене речей. Гроші не мали для мене ніякої цінності, це було непотрібне сміття, і все своє золото я залюбки віддав би за три-чотири пари англійських черевиків та панчіг, яких я не носив уже кілька років. Правда, під час цієї поїздки я роздобув чотири пари черевиків, дві пари я зняв з двох мерців, яких знайшов на кораблі. А дві пари були в одній із скринь. Певна річ, черевики прийшлися мені дуже до речі, але вони були не такі зручні й міцні, як англійського взуття. Це було скоріше туфлі, ніж черевики. В другій скрині я знайшов ще 50 різних монет, але вже не золотих. Очевидно, ця скриня була власністю бідного матроса, тоді як перша належала офіцерові. Проте я переніс гроші в печеру і сховав, як раніше сховав ті, що знайшов на нашому кораблі. Дуже шкода було, що я не міг заволодіти багатствами, які містилися в кормі загиблого корабля. Напевне, я міг би навантажити ними човен кілька разів, а коли б мені пощастило вирватися звідси до Англії, гроші лежали б тут у сховку, і, вернувшись, я забрав би їх. Перенісши на берег і сховавши всі привезені речі, я вернувся до човна, відвів його попід берегом до старої гавані і витяг із води, а сам пішов прямо до свого старого житла, де було так само тихо і спокійно. Я знову зажив своїм колишнім мирним життям, помалу пороючи своє господарство. Але, як уже відомо читачеві, останні роки я був куди обачнішим. Частіше розвідував обстановку і рідше виходив з дому. Я не боявся тільки східного боку острова, бо знав, що дикуни ніколи не висідають на цьому березі. І тому, вирушаючи туди, не вживав таких застережних заходів і не брав з собою стільки зброї, як ідучи в інший бік. Отак прожив я майже два роки, але весь цей час. У моїй бідній голові, створеній, як видно, так, щоб спричиняти мені тільки нещастя, ворушились усякі плани втечі з мого острова. І іноді я вирішував здійснити нову подорож до уламків загиблого корабля, хоч розум і говорив мені, що там не могло залишитись нічого, що виправдовувало бризок такої подорожі. І іноді я задумував інші подорожі. Я певен, що коли б у мене був такий баркас, як той, на якому я тікав із селе, я відчайдушно пустився б у море, навіть не роздумуючи про те, куди мене занесе. Усі обставини мого життя можуть правити за пересторого для тих, кого торкнувся страшний бич роду людського, причина половини наших нещасть. Я маю на увазі незадоволення становищем, в яке поставили нас Бог і природа. Не згадуючи вже про мій непослуг батьківській волі, мій, так би мовити, первородний гріх, я протягом наступних років ішов тим самим шляхом, який і довів мене до мого теперішнього сумного становища. Коли б доля, що так добре влаштувала мене плантатором у Бразилії, дала мені скромніші бажання, і я задовільнився би. Повільним збільшенням свого добробуту, то за цей час, тобто за час, який мені довелося прожити на острові, я став би, мабуть, одним із найзаможніших бразильських плантаторів. І нащо було мені кидати налагоджену справу, упоряджену плантацію, що кожен рік розросталась і давала все більший прибуток. Невже тільки для того, щоб податись у гвінею понегрів? Тоді, як маючи терпець почекати доти, поки розплодилися б наші місцеві негри, я міг би купувати їх у работорговців, не рушаючи з місця, це коштувало б правда дорожче, проте ради невеликої різниці в ціні не варто було наражатися на такий страшний ризик. Але ризикувати видно доля молоді, а засуджувати її безумства доля людей зрілого віку, навчених дорогою ціною. Власного досвіду, так було і зі мною, проте незадоволення своїм становищем так глибоко сіло в мені, що я безперестанно вигадував нові плани втечі. Переходячи тепер до опису останнього часу мого перебування на острові, я вважаю за потрібне розповісти читачеві, в якій формі в мене вперше зародилась ця божевільна витівка, і яких заходів я вжив. Щоб здійснити її. Отже, після поїздки до уламків корабля я вернувся до свого замку, поставив, як завжди, свій фрегат у безпечне місце і зажив по старому. Правда, тепер у мене було більше добра, але через це я не став багатшим, бо гроші моєму становищі були мені так само непотрібні, як і перуанським індіанцям до вторгнення в перу іспанців. Якось уночі, в сезон березневих дощів, на двадцять четвертому році мого пустельницького життя, я лежав у гамаку, цілком здоровий, не пригнічений важкими думками, я чудово почував себе, але не міг склепити очей і на хвилинку. Немає змоги та й потреби перелічувати всі думки, що, як вихор, мчала тієї ночі по великому шляху мозку, пам'яті. Перед моїм внутрішнім зором пройшло. Так би мовити, в мініатюрі все моє життя до і після мого прибуття на острів. Згадуючи день за днем цю другу частину свого життя, я порівнював свої перші безтурботні роки з тим станом тривоги, страху та клопоту, в якому я опинився пізніше, коли побачив на піску слід людської ноги. Мабуть, ще й перед моїм відкриттям дикуни з'являлись у межах мого царства. Можливо, що й у перші роки мого життя на острові їх побувало тут кількасот чоловік, але тоді я цього не знав і ніщо не бентежило мене. Я був спокійний і щасливий, бо не усвідомлював небезпеки, і, хоч через це вона не була звичайно меншою, але для мене її ніби не існувало. Ця думка навела мене на дальші повчальні міркування про безконечну доброту проведіння. Що, дбаючи про нас, не дає нам повного знання. Ми проходимо свою життєву путь серед незліченних небезпек, картина яких, коли б нам судилось її бачити, збентежила б нашу душу і позбавила б нас мужностей. А ми залишаємося спокійними, бо все, що нас оточує, сховане від наших очей, і ми не бачимо тих нещасть, що загрожують нам з усіх боків. Від цих роздумів я природно перейшов до спогаду про те, на яку небезпеку я наражався на моєму острові протягом стількох років, безтурботно розгулюючи по своїх володіннях, коли часом, може, тільки завдяки горбку, стовбору дерева, пітьмі чи ще якійсь іншій випадковості, я врятовувався від найгіршої смерті. Смерті від дикунів людожерів, для яких я був би такою самою дичиною, як для мене коза або черепаха. Вони вбили б мене і з'їли мене так само просто, зовсім не вважаючи, що вони чинять злочин, як я вбив би голуба чи кулика, я був би несправедливий до себе, коли б не сказав, що моє серце на цю думку сповнилось почуттям. Найглибшої вдячності до мого великого захисника, з великою покорою визнав я, що своєю безпекою завдячую виключно його опіці, що без нього я неминуче потрапив би до рук безжальних докунів. Трохи згодом мої думки пішли іншим шляхом я замислився над людожерством, стараючись пояснити собі це явище, я запитував себе. Як міг премудрий керівник усього світу припустити, щоб його створіння дійшли до такої нелюдяності, вірніше, до такого спотворення людської природи, багато гіршого від нелюдяності, бо треба бути гіршим за звірів, щоб пожирати подібних до себе? Але це були марні питання, на які я не міг тоді відповісти, і я почав питати себе. В якій частині світу живуть ці дикуни, як далеко від острова їхня земля, заради чого вони вирушають у таку далечінь, та які в них човни? І нарешті чи не можу я якимось способом переправитись до них, як вони переправляються до мене. Я ніколи не замислювався над тим, що робитиму, коли переправлюсь на материк, що станеться зі мною. Коли дикуни піймають мене і чи зможу я сподіватись на порятунок, якщо вони нападуть на мене. Я не запитував себе навіть про те, чи є в мене можливість добратись до материка непомітно для них. Не думав я і про те, як я буду харчуватись, і куди мені прямувати, коли мені пощастить утекти від ворогів. Жодне з цих питань не спадало мені на думку так я хотів будь що добратись човном до материка. Моє тодішнє становище здавалось мені найзлиденішим у світі і гіршим за нього була хіба що смерть. Мені здавалось, що коли я пройду суходолом або пропливу човному вздовж берега, як я це зробив у Африці, до якоїсь залюдненої країни, то, може, знайду допомогу. А може, я зустріну християнський корабель, що підбере мене. А в найгіршому разі я помру, і тоді скінчаться всі мої лиха. Певна річ. Усі мої думки були виплодом розладнаного розуму і збентеженої душі, змученої нетерпінням, доведеної до розпачу довгими стражданнями і розчаруваннями після відвідин загиблого корабля. А я ж був тоді так близько від стіснення свого найглибшого бажання, тобто від можливості поговорити з ким-небудь та дізнатись, де я і яким способом звідси вибратись. Я був дуже схвильований цими думками. Весь спокій, що я черпав у покорі проведінню, пропав без сліду. Мене захопив план подорожі на материк, і я не міг думати ні про що інше. Цей план опанував мене так владно й непереможно, що я не мав сили опиратись йому. План цей хвилював мої думки години, дві, а може, й більше, моя кров кипіла. І пульс збився, наче мене трусила пропасниця від самого тільки збудження мого розуму, поки нарешті сама природа допомогла мені. Знесилений таким довгим напруженням, я заснув міцним сном. Здавалося б, що мене й у вісні мусили переслідувати такі самі бурхливі думки, але насправді вийшло зовсім інакше, і те, що приснилось мені. Не мало ніякого зв'язку з моїм хвилюванням. Мені снилось, ніби я вийшов, як звичайно, вранці зі свого замку і побачив на березі дві піроги, а коло них одинадцять дикунів. З ними ще був дванадцятий полонений, якого вони зібрались убити й з'їсти. Аж раптом в останню хвилину цей полонений схопився на ноги. Вирвався з рук, що тримали його, і побіг скільки духу. І я подумав у вісні, що він біжить у лісок коло фортеці, щоб заховатись там. Побачивши, що він сам і що ніхто за ним не женеться, я вийшов йому назустріч і всміхнувся до нього, щоб підбадьорити його. А він кинувся навколішки переді мною, благаючи врятувати його. Я показав йому на драбину, пропонуючи перелізти через огорожу, повів його свою печеру, і він став моїм слугою. Ця людина була цілком у моєму розпорядженні, і я сказав собі: ось, коли я можу нарешті переправитись на материк, тепер мені нема чого боятись, ця людина буде мені за провідника, вона навчить мене що робити і де роздобувати харчі. Вона знає ту країну і скаже мені, в який бік податися, щоб мене не з'їли куни, і які місця слід обминати. З тією думкою я прокинувся під свіжим враженням від сну, що потішив мою душу надією на визволення. Тим гірше було моє розчарування, коли я вернувся до дійсності і зрозумів, що це був лише сон. І все ж цей сон підказав мені. Що єдиним для мене способом вирватися на волю було захопити якогось дикуна, причому якщо можна одного з тих нещасних, засуджених на з'їдення, котрих вони привозили з собою як полонених. Але тут я натрапив на велику перешкоду, для того, щоб захопити потрібного мені дикуна. Я мусив напасти на всю ватагу людожерів і перебити їх усіх до одного. Такий замір був не тільки відчайдушним кроком, не тільки вселяв мало надії на успіх, але й сама дозволеність його здавалась мені дуже сумнівною. Душа моя здригалась на саму думку про те, що мені доведеться пролити стільки людської крові, нехай і заради власного визволення. Не буду повторювати всіх аргументів, які я наводив проти такого вченку. Бо я перелічив їх уже раніше. Наводив я собі протилежні докази, кажучи, що це мої смертельні вороги, що вони з'їдять мене при першій нагоді, і що спроба визволитися від життя гіршого за смерть була б лише самообороною, самозахистом, так немовби ці люди перші напали на мене. І все ж повторюю, сама думка про те, що доведеться пролити людську кров, так жахала мене. Що я ніяк не міг з нею примиритись. Після довгих суперечок самим собою, після довгих вагань, бо всі ці аргументи глибоко бентежили мій розум, переважило нарешті жагуче бажання визволитись. Найближче моє завдання було вигадати, як здійснити цей план, але скільки я не сушив голови, нічого в мене не виходило. Нарешті я вирішив підстерегти дикунів, коли вони висядуть на острів, поклавшись у усьому іншому на випадок та заходи, підказані мені обставинами хай буде що буде. Відповідно до цього рішення, я почав настільки часто ходити на розвідку, що це мені страшенно надокучило, адже я марно чекав більше, ніж півтора року. Весь цей час я майже щодня ходив на південний та західний край острова. Дивитись, чи не під'їжджають човни з дикунами. Але вони не з'являлись. Ця невдача дуже засмучувала і хвилювала мене, але цього разу моє бажання досягти своєї мети анітрохи не зменшилося. Навпаки, чим більше віддалялось його здійснення, тим гострішим воно ставало. Одне слово, наскільки раніше я був обережний, стараючись не потрапити дикунам на очі. Настільки тепер я нетерпляче шукав зустрічі з ними. У своїх мріях я уявляв, що впораюсь не тільки з одним диконом, а з двома чи трьома, і зроблю їх своїми рабами. Вони повинні будуть безсуперечно виконувати всі мої накази, потрапивши у таке становище, що не зможуть заподіяти мені ніякої шкоди. Мене довго тішила ця мрія, але нагоди здійснити її не випадало. Бо дикуни дуже довго не показувались. Минуло вже півтора року, відколи я склав свій план, через те я почав уже вважати його нездійсненним. Тож уявіть собі, мій подив, коли одного ранку я побачив на березі, на моєму боці острова, принаймні п'ять індіанських пірог. Усі вони були порожні, дикуни, що приїхали ними, кудись зникли з моїх очей. Я знав, що, звичайно, в кожну пірогу сідає четверо, шестеро чоловік, коли не більше, і тому численність непроханих гостей дуже мене бентежила. Я не уявляв, як я один упораюсь з двома чи трьома десятками декунів. Спантеличений та стурбований, я засів у своєму замку, але приготувався до задуманої раніше атаки і вирішив діяти. Якщо трапиться нагода, я довго чекав, прислухаючись, чи не долина до мене гомін з боку дикунів, і нарешті, згораючи від нетерпіння, якнайшвидше дізнатись, що там діється, поставив свої рушниці під драбиною і виліз на вершину горба, як і звичайно, в два заходи. Вилізши, я став так, щоб моя голова не висувалась над горбом. І почав дивитись у підзорну трубу. Дикунів було менше тридцяти, вони розклали на березі вогнище і щось готували на ньому. Я не міг розібрати, як і що саме готували вони, а бачив тільки, як вони танцювали навколо вогню, вигинаючись та вихиляючись за своїм дикунським звичаєм. Раптом кілька чоловік відокремились від гурту і побігли в той бік. Де стояли човни, а через якийсь час я побачив, що вони тягнуть до вогню двох нещасних, очевидно призначених на обій, що до того напевне лежали зв'язані в човнах. Одного з них відразу ж звалили на землю, вдаривши по голові чимось важким мабуть дрючком або дерев'яним мечем, яким звичайно користуються дикуни. Ще двоє троє дикунів негайно взялися до роботи, розпороли йому живіт і заходили його потрати. Тим часом другий полонений стояв тут же і чекав своєї смерти. В цю мить нещасний, відчувши, що його не так пильнують, спалахнув надією на порятунок. Він раптом кинувся вперед і з неймовірною швидкістю побіг піщаним берегом прямо до мене, тобто в той бік, де було моє житло. Признаюсь, я страшенно перелякався, коли побачив, що він біжить до мене, тим більше, що мені здалось, ніби вся ватага кинулась доганяти його. Отже, перша половина мого сну справдилась дикун, за яким женуться, шукає притулку в моєму ліску, проте я не міг сподіватись, що здійсниться й друга половина цього сну, тобто, що решта дикунів. Не переслідуватиме своєї жертви і не знайде її там. Я залишився на своєму посту і дуже підбадьорився, коли побачив, що за втікачем женуться всього лише троє. Остаточно заспокоївся я, коли пересвідчився, що він біжить далеко швидше, ніж його переслідувачі, що відстань між ними дедалі збільшується, і що, коли йому пощастить пробігти так іще з півгодини. Вони його не впіймають. Від мого замку їх відокремлювала бухточка, вже не раз згадувана мною на початку оповідання, та сама, куди я причалював своїми плотами, коли перевозив майно з нашого корабля. Я ясно бачив, що втікач муситиме перепливти її, інакше його зловлять. Справді він, не задумуючись, кинувся у воду, хоч був саме приплив. За яких-небудь тридцять помахів переплив у бухточку, виліз на протилежний берег і, не сповільнюючи темпу, помчав далі. З трьох його переслідувачів тільки двоє кинулись у воду, а третій не наважився, бо, певне, не вмів плавати. Він нерішуче постояв на березі, подивився вслід двом іншим, а потім повільно пішов назад. З того, що сталося, читач зараз побачить, що він вибрав собі кращу долю. Я помітив, що двом дикунам, які гнались за втікачем, треба було вдвоє більше часу, ніж йому, щоб перепливти бухточку. І тут я всім своїм єством відчув, що настав час діяти, коли я хочу придбати слугу, а може, й товариша чи помічника. Саме проведіння, думав я, закликає мене врятувати нещасного. Не гаючи часу, я збіг драбинами до підніжжя гори. Взяв з собою рушниці, які я лишив унизу, так само швидко виліз знову на гору, спустився з другого боку і побіг до моря навперейми дикунам. Незабаром я опинився між утікачем та його переслідувачами, бо взяв найкоротший шлях і до того ж біг униз по схилу горба. Почувши мої крики, втікач озирнувся і спочатку перелякався мене більше, ніж своїх ворогів. Я подав йому рукою знак повернути. А сам поволі пішов назустріч переслідувачам. Коли перший з них порівнявся зі мною, я збив його з ніг ударом приклада. Стріляти я боявся, щоб не привернути уваги решти до конів, хоч на такій відстані навряд чи вони могли б почути мій постріл або побачити дим від нього. Коли перший з переслідувачів упав, його товариш спинився, очевидно, перелякавшись, і я швидко підбіг до нього. Але наблизившись, я побачив, що він тримає в руках лук і стрілу і цілиться в мене. Отже, я мусив діяти і першим же пострілом убив його. Нещасний утікач, побачивши, що обидва його вороги, як йому здавалось, упали мертві, спинився. Але він був такий наляканий вогнем і звуком пострілу, що розгубився, не знаючи, чи йти йому до мене, а чи тікати, і, мабуть. Більше схилявся до того, щоб тікати. Я почав знову гукати й манити його до себе, він зрозумів, ступив кілька кроків, спинився, потім знову ступив кілька кроків і знову спинився. Тоді тільки помітив я, що він труситься, як у пропасниці. Бідолаха, очевидно, вважав себе за мого полоненого і думав, що я вчиню з ним точнісінько так само, як я вчинив з його ворогами. Я знову поманив його до себе і взагалі старався підбадьорити його, як умів. Він підходив до мене все ближче, кожні десять, двадцять кроків, падаючи навколішки на знак вдячності за порятунок. Я ласкаво посміхався до нього і манив його рукою. Нарешті, підійшовши зовсім близько, він знову впав навколішки, поцілував землю, притулився до неї обличчям, взяв мою ногу. І поставив її собі на голову. Мабуть, останній порох означав, що він присягається бути моїм рабом до самої смерті. Я підвів його, поплескав по плечу і, як міг, старався показати, що йому не слід боятись мене. Але справа, яку я розпочав, не була ще закінчена. Дикун, звалений ударом приклада, був не забитий, а лише приголомшений. І я помітив, що він починає приходити до пам'яті. Я привернув до нього увагу врятованого, показуючи, що ворог живий. У відповідь на це він сказав кілька слів своєю говіркою, і, хоч я нічого не зрозумів, але самі звуки його мови були для мене солодкою музикою, бо більше ніж 25 років я не чув людського голосу, коли не рахувати свого власного. Але тепер я не мав часу роздумувати. Дикун, якого я приголомшив, настільки опритомнів, що уже сидів на землі, і я помітив, що мій дикун перелякався. Бажаючи його заспокоїти, я прицілився в його ворога з другої рушниці, але тут мій дикун, так я буду звати його надалі, почав показувати мені мигами, щоб я дав йому тесак, який висів у мене через плече. Я дав йому цю зброю. Декун зараз же підбіг до свого ворога і одним махом відтяв йому голову. Він зробив це так спритно й вправно, що жоден німецький кат не міг би зрівнятися з ним. Таке вміння орудувати тесаком дуже здивувало мене, бо цей дикун у своєму житті бачив, мабуть, тільки дерев'яні мечі. Тільки згодом я довідався, що дикуни вибирають для своїх мечів. Таке тверде й важке дерево і так вигострюють його, що одним ударом можуть вітяти голову чи руку. Кінчивши свою справу, мій дикун вернувся до мене з веселим і врочистим виглядом, виконав цілу низку незрозумілих мені рухів, а потім поклав коло мене тесак і голову вбитого ворога. Але найбільше вразило його те, як я вбив другого індіянця на такій великій відстані. Він показував на вбитого і жестами просив дозволу подивитись на нього. Я дозволив, і дикун відразу ж побіг туди. Він спинився перед трупом у повному замішанні, подивився на нього, повернув його на один бік, потім на другий, оглянув рану. Куля влучила в самісінькі груди, і крові було небагато, але, мабуть, стався внутрішній крововилив, бо смерть була миттєва. Знявши з убитого його лук і сагайдак із стрілами, мій дикун знову підійшов до мене. Тоді я повернувся і пішов, запрошуючи його йти за мною і стараючись пояснити йому жестами, що залишатись тут далі небезпечно, бо за ним можуть послати нову погоню. Дикун відповів мені теж на мигах, що треба раніше закопати мерців, щоб його вороги не знайшли їх, коли прийдуть на це місце. Я згодився. І він зараз же став до роботи. За кілька хвилин він руками викопав у піску таку глибоку яму, що в ній легко могла вміститись одна людина, потім переніс у цю яму одного з убитих і засипав його землею. Так само вправно впорався він із другим мерцем. Вся церемонія похорону забрала в нього не більше як чверть години. Коли він закінчив, я знову подав йому знак іти за мною. І повів його не до свого замку, а зовсім в інший бік, у віддалену частину острова до своєї печери. Отже, я не дав своєму сну здійснитись у цій частині, дикун не шукав притулку в моєму ліску. Коли ми з ним прийшли в печеру, я дав йому хліб, а жменю, родзинок і напоїв його водою, а це після швидкого бігу було для нього найпотрібніше. Коли він підживився, я жестами показав йому в куток печери, де в мене лежали великий оберемок рисової соломи та ковдра, що не раз правили мені за постіль. Бідолаху не треба було довго припрошувати, він ліг і вмить заснув. Це був гарний хлопець, високий на зріст, бездоганно збудований, з рівними, міцними руками і ногами і добре розвиненим тілом. На вигляд йому було років 26, в його обличчі не було нічого дикого або жорстокого. Це було мужнє обличчя з м'яким і ніжним виразом європейця, особливо коли він посміхався. Волосся в нього було довге й чорне, але не кучеряве, як овеча вовна, лоб високий і широкий, очі жваві й блискучі, колір шкіри не чорний, а смуглий. Проте не того жовто-рудого гидкого відтінку, як у бразильських або віргінських індіанців, а скоріше оливковий, дуже приємний для очей, хоч його й важко описати. Обличчя в нього було кругле й повне, ніс невеликий, але зовсім не приплющений, як у негрів. До того ж у нього був гарно окреслений рот з тонкими губами. І правильної форми білі, немов слонова кістка чудові зуби. Проспавши або, вірніше, продрімавшись півгодини, він прокинувся і вийшов до мене. Я саме доїв своїх кіс у загоні біля печери. Побачивши мене, він відразу ж підбіг і ліг переді мною на землю, показуючи всією своєю позою найсмиренішу вдячність і виробляючи при цьому всім тілом безліч чудернацьких рухів. Припавши обличчям до землі, він знову поставив собі на голову мою ногу і всіма приступними йому засобами старався довести свою безмежну відданість та покірність і дати мені зрозуміти, що з цього дня він буде моїм слугою до віку. Я зрозумів багато дечого з того, що він хотів мені сказати, і постарався пояснити йому, що я дуже задоволений ним. Відразу ж я почав говорити з ним і вчити його відповідати. Насамперед я сказав йому, що його ім'я буде п'ятниця, бо цього дня я врятував йому життя. Після цього я навчив його вимовляти слово господар і дав йому зрозуміти, що це моє ім'я, навчив вимовляти так та ні, і розтлумачив значення цих слів. Я дав йому молока в череп'яному глечику, надпивши спочатку сам. Та вмочивши в нього хліб, я дав йому також коржа, щоб він наслідував мій приклад. П'ятниця з охотою послухався і на мигах показав, що їжа йому до смаку. Ми пробули з ним ніч у печері, а як тільки розвиднілось, я дав йому знак іти за мною. Я показав йому, що хочу одягти його, з чого він, як видно, дуже зрадів, бо був зовсім голий. Коли ми проходили мимо того місця, де були закопані вбиті нами докуни, він показав мені прикмети, якими він позначив ями, і почав подавати знаки, що нам треба викопати обидва трупи і з'їсти їх. Тоді я постарався показати йому якомога виразніше свій гнів та огиду до цього, показати, що мене нудить, на саму думку про це, і владним жестом звелів відійти від ям, що він і виконав якнайпокірніше. Після цього я повів його на вершину горба подивитись, чи поїхали вже дикуни. Вийнявши підзорну трубу, я направив її на те місце берега, де вони були напередодні, але їх не було вже й сліду, не видно було й жодного човна. Мені стало ясно, що вони поїхали геть, не потурбувавшись шукати своїх зниклих товаришів. Але цього відкриття для мене було надто мало, набравшись духу і згоряючи від цікавості, я взяв з собою мого п'ятницю, озброївши його тисаком та луком зі стрілами, якими, як я вже мав нагоду пересвідчитись, він орудував дуже майстерно. Крім того, я дав йому нести одну з моїх рушниць, а сам узяв дві інші, і ми пішли на те місце, де напередодні бенкетували дикуни. Мені хотілося мати про них докладніші відомості. Коли ми прийшли туди, Перед нашими очима постала така жахлива картина, що в мене завмерло серце і захолола кров у жилах. Справді, видовище було моторошне, хоч п'ятниця і залишився байдужим. Увесь берег був засіяний людськими кістками, земля закривавлена, скрізь валялись недоїдені шматки засмаженого людського м'яса, недогризки кісток та інші рештки кривавого бенкету яким ці недолюдки відсвяткували свою перемогу над ворогами. Я знайшов три людські черепи, п'ять рук, розкидані по різних місцях кістки трьох чотирьох ніг і багато частин кістяків. П'ятниця жестами розповів мені, що дикуни привезли з собою для бенкету чотирьох полонених, трьох вони з'їли, а четвертий був він сам. Наскільки можна було зрозуміти з його пояснень, у цих дикунів була велика битва з сусіднім вождем, одним із підданців, якого був і він, п'ятниця. Вони забрали багато полонених і розвезли їх по різних місцях, щоб побенкотувати та з'їсти їх так само, як це зробила та ватага дикунів, що привезла своїх полонених на мій острів. Я наказав п'ятниці зібрати всі черепи, кістки та шматки м'яса. Звалити їх в одну купу, розкласти вогонь і спалити, я помітив, що йому ще й досі дуже хотілось поласувати людським м'ясом, і що його канібальські інстинкти надзвичайно стійкі. Але я виявив таке обурення на саму думку про це, що він не насмілився дати їм волю. Я всіма способами намагався пояснити йому, що вб'ю його, якщо він мене не послухає. Знищивши сліди кривавого бенкету, ми вернулись до замку, і я негайно ж почав одягати свого слугу. Насамперед я дав йому полотняні штани, які вийняв із скрині бідолашного каноніра, знайденої на загиблому кораблі. Після маленької переробки вони прийшлись йому в міру, потім я пошив йому куртку з козячого хутра, доклавши всього свого вміння, щоб зробити її якнайкраще. Я був тоді вже досить вправним кравцем. І нарешті змайстрував йому шапку з зайчих шкурок, дуже зручну і досить гарну. Отже, мій слуга на перший час був досить пристойно вдягнений і дуже задоволений тим, що тепер став схожий на свого господаря. Щоправда, спочатку він почував себе незручно в усьому цьому спорядженні, найбільше заважали йому штани, а рукави муляли під пахвами і натирали плечі. Так що довелось переробити там, де вони завдавали йому турботи. Але потрохи він призвичаєвся до свого вбрання і почував себе в ньому добре. Другого дня, вернувшись з ним до свого житла, я почав думати, куди б мені примістити його. Нарешті, щоб облаштувати його зручніше і водночас почувати себе спокійно, я нап'яв йому маленький намет між двома стінами моєї фортеці, внутрішньою. І зовнішньою. Оскільки сюди виходив надвірний хід з моєї комори, то я влаштував у ньому двері з товстих дощок і міцних планок і припасував їх так, що вони відчинялись до середини, а на ніч замикались на засув. Драбини я теж забирав до себе, отже п'ятниця ніяк не міг потрапити до мене у внутрішнього огорожу, а коли б і надумав увійти, то неодмінно щинив би шум і збудив мене. Річ у тім, що вся моя фортеця, у внутрішній огорожі, де стояв мій намет, являла собою критий двір. Дах був зроблений з довгих жердин, що одним кінцем спиралися на гору. Ці жердини я укріпив поперечними балками, а замість тесу товсто обшив їх рисовою соломою, твердою, як очерет. У, у тому ж місці даху, яке я залишив незакритим для того, аби входити по драбині. Я припасував щось ніби спускних дверей, які спадали з великим гуркутом, як тільки їх трохи натиснути ззовні. Всю зброю на ніч я забирав до себе. Але всі ці заходи були цілком зайві. Ніхто ще, мабуть, не мав такого ласкавого, такого вірного і відданого слуги, як мій п'ятниця, ні гнівливості, ні впертости, ні свавілля. Завжди добрий і послужливий, він прихилився до мене як до рідного батька. Я певен, що коли б треба було, він віддав би за мене життя свою вірність він довів не раз, отож незабаром у мене зникли найменші сумніви, і я переконався, що зовсім не потребую перестороги. Розмірковуючи про все це, я собі на диво доходив висновку. Що, хоч з Божої волі багато створінь, позбавлені можливості дати належний напрям своїм душевним здатностям, однак вони обдаровані ними в такій самій мірі, як і ми. Як і у нас, у них є розум, почуття прихильності, доброта, визнання своїх обов'язків, вдячність, вірність у дружбі, здатність обурюватись несправедливістю. Словом, усе потрібне, щоб робити і сприймати добро. А коли Богові буває вгодно дати їм нагоду застосувати, як належить ці здатності, вони користуються ними так само охоче, ні, навіть з більшою охотою, ніж ми. І мені завдавала часом великого суму думка, що ми дуже мало користуємось усім цим, як засвідчує ряд прикладів. Хоч наш розум осяяний світлом освіти, а душевні сили Духом Божим і розумінням Його заповідей, і чому Богові було вгодно сховати це спасенне знання від стількох мільйонів людей, котрі, якщо судити по цьому бідулашному доконові, знайшли б для нього краще застосування, ніж це робимо ми самі. Ось чому я заходив іноді дуже далеко, насмілюючись звинувачувати проведіння в несправедливості такого довільного розподілу благ, коли істину ховають від одних, щоб віддати її іншим, і все таки вимагають виконання обов'язків однаково від усіх. Кінець сьомої частини Далі буде. Дякую кожному, хто підписався на канал Світ Казок. До зустрічі!